По Одесской облгосадминистрации подытожили первый квартал 2021 года. На собрании коллегии присутствовали главы всех новообразованных громад, губернатор области, а также представители аудиторской службы Украины. Главным вопросом на повестке дня стала финансово-бюджетная дисциплина в регионе. В результате коллегии облгосадминистрации и аудиторская служба Украины подписали меморандум о дальнейшем сотрудничестве. Самое главное и главное завдання – это работа над помилками. Мы работаем на допомогу, мы работаем на недопущення неэффективного використання коштів. И спільна праця с місцевими державними адміністраціями будет поліпшувати результати діяльності як ОТГ, так и окремих суб'єктів господарювання. Сподіваюся, що спільна наша робота буде приводити до більш успішної роботи та процвітання в регіоні. Одной из основных задач госструктуры сейчас является погашение задолженности по выплатам зарплаты на областных предприятиях. На коллегии было отмечено, что в Одесской области сейчас 50 тысяч официально трудоустроенных работников, доход которых составляет меньше 6 тысяч гривен в месяц. Руководство региона настаивает, подобное недопустимо, ситуацию нужно исправлять. Питання ефективного використання бюджетних коштів постійно будуть на контролі в обласній державній адміністрації. Розглядаючи доходну частину і видаткову частину, ми зосередили увагу в першу чергу на те, що більше 50 тисяч офіційних працівників в Одеській області отримують заробітну плату менше мінімальної, а це великий резерв надходження до бюджету. Також по доходній частині я звернув увагу на нормативно-грошову оцінку земель, бо деякі місцеві громади не переглядали їх більше 10 років. Це, знову ж таки, солідний може бути доход до всіх рівнів бюджету.